Маскувальні сітки для військових виготовляють волонтери в Кропивницькому. За понад 9 місяців створили їх близько сотні. Нині спаковують білу сітку – зимову. Так, це прапор. Він поїде до наших хлопчиків на передову. Так само, як ми ховаємо сітку, це такий сюрприз у нас. Там є дитячі малюночки. І це, ви знаєте, хлопці, як діти, вони коли розгортають сітку, вони не на сітку дивляться, а дивляться на те, що там всередині. Який сюрприз до них приїхав цього разу. І так воно поїде. Так, щоб не намочилося. Олена Медведовська займається волонтерством в Кропхабі з 2015 року. Втім, з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну масштабувалися. До команди, яка плете сітки, доєдналося майже 20 небайдужих. Інколи буваєш більше тут, ніж вдома. Тому ми живемо тут сім'єю, ділимося, сопереживаємо, як це так можна сказати, співчуваємо. У нас колектив дуже, ну, всі свої. Всі свої. Ми розуміємо один одного з погляду. У нас є такі свої тут і шутки, і вже знаємо, в кого яка сім'я, хто чим живе. До колективу майстрів кілька місяців тому доєднався колишній військовий Володимир Кондратенко. Приїздить волонтерити після лікарні. Я був військовим, потім шукав для своїх хлопців сітку маскувальну. Ну так, знайшов цей колектив, так, з ними залишився. Ми будемо робити, якщо треба, і день і ніч. Так що ми всіх накриємо сітками. З початку березня Тамара Гладка живе у Кропивницькому, приїхала з Харкова. Про те, що треба допомога у плетінні сіток, дізналася в громадському транспорті. Відтоді займається волонтерством. Приїхала, роботи немає, вдома. Вирішила допомогти. Хочеться допомогти, щоб скоріше перемога була, щоб розбили, розгромили. Потреба військових в білих сітках зростає, тож волонтери просять небайдужих допомогти. Є потреба в нас в білій тканині. Біла тканина потрібна ХБ, тому що вона не горить. Ну, плетем, з чого є, але просимо, щоб подивилися у бабушок, у мам, на горище, десь там в шкафчику на дальній полочці, щоб подивилися біле постільне. А ще виготовляють окопні свічки, тож збирають чисті банки від консерв, парафін та віск. Зв'язатися з ними можна за номером, що бачите на екрані. Підтримати волонтерів можна і фінансово. Анна Гончаренко, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.